Смерть у вогні. В Івано-Франківську під час пожежі загинули батько та син. По вулиці Набережна горіла квартира у п'ятиповерховому житловому будинку. Дим з вікна помітили сусіди і негайно викликали рятувальників. Найбільш ймовірна причина займання – загиблі необережно поводились з вогнем під час куріння. До місця одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час ліквідації пожежі в одній з кімнат було виявлено тіла двох людей – чоловіка 1987 та 1966 років народження. На місці працювали медики, які намагалися реанімувати людей, але, на жаль, реанімаційні заходи результату не дали. Через сильне задимлення з верхніх поверхів рятувальник евакуйовано 8 людей, ще 30 дорослих та 2 дитини вийшли самостійно та в супроводі рятувальників. До ліквідації пожежі залучили 20 рятувальників та 5 одиниць техніки. До слова, з початку року на Прикарпатті у вогні загинули 34 людини.